України від 11 лютого 2004 року 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цей день приурочений до річниці виведення військ Радянського Союзу з Афганістану. 9 років, 1 місяць і 18 днів. Саме стільки тривала афганська війна. 290 українців не повернулися з Афганістану. 62 вважаються зниклими безвісти або потрапили в полон. Отримали поранення більш ніж 8 тисяч українців. 4687 з них повернулися додому інвалідами. В цей день також вшановують в Україні всіх тих, хто брав участь в інших війнах. Зараз у Збройних силах України служить близько 2 тисяч офіцерів і прапорщиків, які брали участь в афганській війні. Близько 20 тисяч військовослужбовців, які виконували інтернаціональний обов'язок в Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії, на острові Куба та в багатьох інших гарячих точках. 487 українців загинуло під час війн та конфліктів на територіях 16 країн світу. Сьогодні ми засвідчуємо велику повагу воїнам-інтернаціоналістам, нашим землякам, які пройшли пекельними шляхами афганської війни та війн на території інших держав. Це частина нашої історії, яку не слід забувати ніколи. Не слід забувати саме тому, що поряд з трагічними сторінками цих подій була і героїчна сторона. Виконувати інтернаціональний обов'язок в далекій країні поїхало більше 500 дергачівців. Не всім судилося повернутися живими. Щемить серце, коли згадуєш наших юнаків, що загинули. Колишні школярі зробили крок у безсмертя. Згадаємо поіменно наших земляків, які загинули, але залишилися в нашій пам'яті. Ведеріс Микола, Ганзій Віктор, Гончаренко Олексій, Гриценко Сергій, Деркач Юрій, Кулик Володимир, Левченко Ігор, Проценко Олексій, Саклаков Микола, Сербін Сергій, Сколченков Олександр, Фомін Олексій, Фомін Сергій. Вічна пам'ять загиблим, вічна слава живим. Квіти від Харківської обласної державної адміністрації, Харківської обласної ради, Дергачівської районної державної адміністрації, Дергачівської районної ради та Дергачівської міської ради до пам'ятника, до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам. Квіти від народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби. С водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане. Те, кто с задания едут на родину милую, в землю залечь, отпуск бессрочный, рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч. Когда в оазисы Джалалабада, свалившись на крыло тюльпана, шпадал
знали все свою работу. Опять Пача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют, которым в 20 лет могилы роют. Но надо добраться, надо собраться. Если сломаться, то можно нарваться и тут. Горы стреляют, стингер взлетает. И если нарваться, то парни второй раз умрут. И мы идем совсем не так, как дома, где нет войны и все давно знакомо, где трупы видят раз в году пилоты, где с облаков не валят вертолеты. И мы идем от гнева, стиснув зубы, сухие водкой смачивая губы. Идут из Пакистана караваны, а значит, есть работа для тюльпана. И значит, есть работа для тюльпана. В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет наших братьев домой, когда оазисы Джалалабада, свалившись на крыло тюльпан наш падал. Мы пацан подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо. А теперь прошу.